Безперечно, кожен володар залізного коня переймається його долею у зимовий період. З кожним днем температурний стопчик показує все нижчі значення. Отже, треба знати, як підготувати свій автомобіль, аби в зимовий період він відслужив як треба. В першу чергу перевірити стан антифрізу, стан гальмівної рідини. Для того, щоб антифріз був потрібної концентрації, для того, щоб він вас не замерз взимку, коли будуть морози. Для того, щоб гальмівні рідини не було вологи, щоб була гума з потрібним залишком, щоб не була лиса. Перевірити систему опалювання, також, щоб був акумулятор не зношений, для того, щоб ви кожного ранку могли спокійно заводити свій автомобіль. Хоча здається, що обстежити треба дуже багато систем в автомобілі, та все ж фахівці запевняють, це неабияк важливо, ба більше, може врятувати життя. Потрібно перевірити систему АБС, курсової устойчивості, для того, щоб вашу машину не занесло, не кинуло кудись в сторону, для того, щоб ви могли екстрено зупинитися. Також важливо, щоб мастиво вчасно мінялося. Тому що якщо мастило невчасно мінятися, воно починає густіти. Це складнощі при запуску двигуна, фільтра, салона і повітряний. Фільтра плавальні також треба перевіряти, попікуватися про те, щоб був залитий зимовий дизель. Тому що літній не підходить для зимньої експлуатації, він може замерзнути, він може парафинитись. Якісно обслуговувати свою автівку та підготувати її до зими ви можете за адресою вулиця Лесі Українки, 100А. Ми обслуговуємо всі автомобілі, легкові і бусики. Все, що потрібно для того, щоб підготувати автомобіль до зими, ми все виконуємо, у нас є все необхідне обладнання. Тож під час майбутньої зими бережіть себе та свій автомобіль. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.